Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 грудня. Сьогодні у випуску. Бюджет Сумщини на 2019 рік затвердили депутати обласної ради. День ліквідатора. Чорнобильцям Сумщини обіцяє збільшити фінансування. Художниця, яка працює у суді. Унікальна виставка відкрилася у Сумах. Бюджет Сумщини на 2019 рік затвердили депутати обласної ради. Також на сесії обранці підтримали ініціативу перевірки ПАТ «Сумигаз». А для звернення до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України щодо скасування рішення про підвищення ціни на блакитне паливо голосів не вистачило. На початку 24-ї сесії Сумської обласної ради її голова Володимир Токар отримує грамоту Верховної Ради із нагоди Дня місцевого самоврядування та державну нагороду Орден за заслуги 3-го ступеня. Володимир Миколаївич, вам ваш досвід і те, що ви вмієте об'єднувати депутатів між собою, вирішувати нагальні питання, це дуже високий показник, я вважаю. І тому це заслужена нагорода, і будемо дякувати президенту за те, що він відзначив вас такою нагородою. Хотів би подякувати всім депутатам, бо це не моя нагорода, це наша славна нагорода, тому що ми плідно працюємо 2 роки, і в нас немає ніяких зривів, нічого. І хочу подякувати вам, Микола Олексійович, мені легко з вами працювати, бо ми робимо одну справу, і вона в нас виходить на сьогоднішній день. Дякую вам за вашу роботу. Перед розглядом питань порядку денного – повідомлення. Фракція ВО «Свобода» припиняє діяльність через вихід депутата Вікторії Мурич. Далі депутатські запити. Перший – від фракції «УКРОП» щодо порушень законодавства у діяльності ПАТ «Сумигаз». За словами партійців, підприємство заважає роботі малих та середніх підприємств області. На сьогоднішній день елеватори у Конотопському та Путівському районах не можуть запустити нові комплекси, оскільки працівники ПАТ «Сумигаз» не знімають пломби з вузлів обліку газу. Крім того, обов'язкова умова для безперебійного газопостачання виробничих об'єктів споживача є його згода на придбання природного газу лише у ТОВ «Сумигазбуд» та ТОВ «РГК Трейдинг», які пов'язані з ПАТ «Сумигаз». Ціни в вказаних суб'єктах вище ринкових. Депутати звертаються до НКРЕКП, Антимонопольного комітету, управління СБУ та поліції у Сумській області із проханням провести перевірку ПАТ «Сумигаз», зокрема керівництво підприємства. Запит обранці підтримують. Направити звернення до президента України, Кабінету міністрів та Верховної Ради про скасування підвищеної ціни на газ пропонують депутати фракції «Опозиційний блок». Голосів не вистачає. С требованием прекратить тарифный и социальный геноцид украинского народа, отменить то позорное решение Кабинета министров, которым поднялась существенно цена на природный газ, которая привела к подорожанию на тепло и горячую воду. К сожалению, те фракции, которые позиционируют себя как оппозиционные, их лидеры горлопанят, как они переживают за народ, на деле просто поддерживают власть. Головне ж питання порядку денного – ухвалення бюджету на 2019 рік. Обсяг кошторису складає 6,6 мільярда гривень. 5,5 мільярдів – кошти державної субвенції, решта – власні надходження. Спрямують кошти на соціальний захист населення, розвиток медичної реформи. 573 мільйони підуть на ремонт доріг. Фракція «Батьківщина» звертається із проханням заслухати на наступній сесії директора обласного департаменту інфраструктури із детальним звітом, куди саме підуть спрямовані дорожні кошти. Ми затверджуємо тільки сьогодні цифру без програми. І нам не зрозуміло, є питання по прозорості формування цієї програми, які дороги будуть включені, не будуть. Хай він нам розкаже. І ми будемо вважати тоді, що ця програма дійсно прозора і потребує виконання. Обласний бюджет на наступний рік підтримує 51 із 54 присутніх депутатів. Кошторис для Сумщини затверджено. Ясно, що не вистачає нам коштів, не вистачає. Багато ми хотіли б ще більше зробити. Багато треба там і в медицину там вложити коштів, але їх не вистачає. Тут різні фракції, 8 фракцій. Попробуйте з ними там понаходити спільну мову, да? Важко.
але ми знаходимо з депутатами. Підтримали обранці регіональну програму захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Проголосували за внесення змін до програм, що стосуються соціального захисту населення, розвитку малого та середнього підприємництва, агропромислового комплексу. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. «172 депутати рад всіх рівнів і 1500 партійців. З 2016 року вони беруть активну участь у всіх виборах до ОТГ і традиційно входять до трійки лідерів. Сумська обласна організація аграрної партії провела звітну конференцію, на якій підбили підсумки 2018 року і окреслили плани на майбутнє». На початку зустрічі – вітання іменинників та наймолодшого депутата аграрної партії на Сумщині. Лунає пропозиція на знак підтримки українських моряків встановити на флагштоці будівлі, де відбувається конференція аграрів, стяг військово-морських сил України. Далі – до справ партійних. Сумська обласна організація аграрної партії України – мощна політична сила. В наших рядах насчитується більше 1500 членів партії. Я думаю, що саме головне, що наша партія просто жива, настільки жива, вона активна. Хто хоче допомагати другим, той сам даже приходить і каже, що ми хочемо вашу команду і все. Не та партія, де є вождізм. Наша партія створена знизу до гори. І тому ми самі творимо історію, творимо саме політику на своєму, кожен на своєму місці, кожен на своїй території. Довіру людей вони здобувають реальними вчинками. У такий спосіб змінюють життя місцевих громад Сумщини на краще. Головна у нас акція проходить цілий рік. Ми збираємо речі цілий рік для дітей у наш районний інтернат, Глинська школа-інтернат. Це ми робимо цілий рік, тому що там ніколи багато не буває. Вже 4 роки небайдужі аграрії з Охтирщини реалізують благодійний проект «Дерево-випускника». Добру справу почали зі свого району. Уже ми підключилися до області і вже не одна тисяча дерев по Сумській області посаджена. Людина повинна посадити дерево, вирости сина і збудувати будинок. Щоб що то починали, хай висаджують дерева, потім залишаться на Україні, своїми добрими справами продовжують життя на Україні, а не виїжджали за межі держави. Найбільш болючі питання, з якими до них звертаються люди – освіта і медицина. А на початку 2018 року аграрії усієї країни влаштували масові акції протесту проти зняття мораторію на продаж української землі. Разом з державою партійці переживали непрості часи. Переобрання голови аграрної партії – вперше в українській політичній історії це відбулося на демократичних засадах – та воєнний стан. 2018 був складним, але продуктивним і результативним. То, що наші підприємства і наші аграрії наповнюють бюджети, це одно. В то же время ми дуже багато участвуємо в благотворительних проєктах, допомагаємо в розвитті спорту, ветеранських організацій. У нас створен банк крові аграрної партії, який постійно наповнюється. Поповнюються постійно і лави політичної сили. Партійні організації аграрної партії створено в усіх районах і містах обласного значення Сумщини. А загальна кількість депутатів у місцевих радах всіх рівнів – більш як 170 людей. У 2018 році активно запрацювало молодіжне крило аграрної партії. Люди побачили, що аграрна партія – це не тільки партія жителів села, а представляємо інтереси всього українського суспільства, тому що ми забезпечуємо продовольчу безпечність в цілому всієї країни. Я вірю, що наша сила буде і в подальшому розвиватися, і на наступному році на виборах Верховної Ради ми займемо достойне місце в парламенті. Жанна Світлакова, Володимир Спасьонов, АТВ. Непомірні податки, недоступні кредити та драконівські тарифи. Саме це, говорять фермери Липово-Долинщини, гальмує розвиток їх бізнесу та аграрної галузі в цілому. Майже 100 аграріїв із 5 прилеглих районів Сумщини озвучили проблеми, що потребують вирішення на державному рівні лідеру радикальної партії Олегу Ляшку. Липово-Долинський район – виняткова сільськогосподарська територія. Тут працюють здебільшого невеликі підприємства та фермерські господарства. Їх 64. Місцеві говорять, було би більше, якби допомагала держава.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко погоджується, підтримка села – це в першу чергу підтримка фермерів, які працюють на землі. Я не дам продати землю, тому що продаж землі – це знищення тваринництва, це знищення українського села. Замість продажу землі – державна підтримка, 5 тисяч гривень на одну корову, коли утримують, компенсація вартості кредитів, коли купує вітчизняну сільгосптехніку, коли будує тваринницькі комплекси, коли будує соціальну сферу. Агрофірма «БВ» сплачує податку на землю 16-17 мільйонів гривень на рік. За власні кошти зробили дороги, освітлення, бо від держави не отримали жодної копійки. Об'єднайте щастя за сім переговорів і рішіть так, щоб Україна жила. Нам стидно на таких українських землях, які ми маємо на сьогоднішній день, і так жити. Нас погодили вже всі. Аби отримувати допомогу від держави в автоматичному режимі, слід відновити спецрежим оподаткування ПДВ. Олег Ляшко впевнений, його план порятунку села дасть можливість фермерам заробляти, а селам процвітати. Саме з цією метою, говорить нардеп, він зініціював зміни до Конституції, аби основою аграрного устрою країни було саме фермерське господарство. Я надіюсь, наступного тижня парламент проголосує мораторій, продовження мораторію на продаж землі. Раз. Ми пропонуємо там на 2 роки, хтось пропонує на рік, хтось пропонує на 5 років. Але ключове – це зміни до Конституції по фермерах. Конституційний суд дав позитивний висновок. Я надіюся, до Нового року або в січні місяці. У першому читанні вони будуть проголосовані, 226 голосів. Потім треба 300 голосів. До президентських виборів 300 ми не зберемо. Тому що в парламенті дуже багато представників транснаціональних корпорацій, латифундій, які блокуватимуть цей закон. Під час зустрічі з лідером радикалів люди говорили про непомірні ціни на продукти, житлово-комунальні послуги, неякісні ліки, масовий витік кадрів. Альтернатива цій політиці зубожіння одна – зниження цін на газ, щоб український газ по українській ціні отримали наші люди, збільшення заробітних плат, перерахунок пенсій і підтримка національного виробництва. Хватить годувати і створювати робочі місця за рахунок нашої сировини нашим закордонним конкурентам. Наша сировина, наша земля, наші ресурси повинні працювати на робочі місця для українців, а не для наших конкурентів. А потім ходимо як бомжі по всьому світу позичаємося і кажемо, що без кредитів прожити не можемо. Тому політика має бути одна – менше свиней при владі і більше поросят у селі. Наступні президентські вибори, говорить нардеп, будуть виборами майбутнього для всього українського народу. Сьогодні перетворили Україну на велику свалку. Моє завдання і моя мета – зробити з України велику стройку, щоб все відбудовувалось, пахалось, сіялось і щоб людина праці була в почоті. Президентство – це не жарти. 45 мільйонів людей країна, яка надзвичайно складний час. Складний час потребує радикальних рішень і рішучих дій, а не жарти в президентство. Тому що це жартувати і своєю сім'єю, і своєю дитиною, і з майбутнім своєї родини, і з своєю країною. Для мене президентство – це не жарти, а це великий хрест і велика місія. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. «14 грудня в Україні відзначають День ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС. Саме цього дня, 1986 року, було отримано повідомлення про завершення будівництва саркофага над 4-м енергоблоком станції. У Сумах привітати героїв і вшанувати пам'ять тих, хто загинув, прийшли ліквідатори, представники влади і городяни». Пожежні інженери, будівельники, військовослужбовці, енергетики, атомники – 90 тисяч людей боролися з радіацією після вибуху і працювали над зведенням укриття. На Сумщині сьогодні проживає майже 7 тисяч ліквідаторів, 1500 з них – інваліди. Я був воєнний пожарний, взяли мене від воєнкомата, і несправедливість у нас. Срочної служби був, йому, значить, вже 10 тисяч, а мені як 4,5 було. Мені зарплата була бешена, не мальчикам же взяли. Що, мені не обідно, що ли? Не ту роботу я робив. Військові і правоохоронці дочекалися підвищення пенсії. Ліквідатори чекають досі, але тоді, у 86-му, вони не чекали, одразу поїхали до Чорнобильської зони. Для людей, яких виселили, думаю, їх повернуть, у них колодці були всі заражені, і ми вирили глибокі скважини, щоб люди пили воду. Але, к сожалению, людей цих не вернули. Власть думає о чорнобильцях тільки 2 рази в году – 26-го. Апреля і 14 декабря. Ми прийшли, щоб побачити, хто залишився в живих. Очільник Сумщини знає про потреби і проблеми ліквідаторів. Говорить, на жаль, більшість з них вирішується на державному або міському рівні. Втім, у свою чергу, обласна влада утримує диспансер радіаційного захисту і щороку збільшує фінансування.
кожного року ми вкладаємо кошти і в ремонти, і в нове обладнання. Якщо і те ж саме стосується і медикаментів. Якщо позаминулого року ми виділяли 2 мільйони, в цьому році 3 мільйони, наступного року буде ще на півмільйона більше коштів. Місцева влада, маючи зараз великі достатні бюджети, ми знаємо, що, наприклад, по місту Суми 50 мільйонів гривень зараз намагаються покласти на депозит, це означає, що кошти є. Думаю, що можна реально приділати місцевій владі більше уваги. В міській раді керуються програмою «Територія добра і милосердя». За неї чорнобильцям цього року виділено 820 тисяч. Обласні депутати говорять про ініціативи на наступний рік. Итогом этого года мы выделили около миллиона, это по инициативе нашей фракции оппозиционного блока, это на ремонт ЛСУ. Также мы выделили деньги на закупку медоборудования, на увеличение питания, но им сегодня нужно помогать и помогать. И по нашей инициативе в 2019 году заложено уже 1,5 миллиона гривен на ремонт ЛСУ, для того, чтобы они чувствовали в нормальных человеческих условиях, могли лечиться, потому что они каждый год проходят лечение. 30-километрова мертва зона, 400 тисяч виселених з власних домівок людей, сотні тисяч ліквідаторів, які досі борються з наслідками радіації, але не в державі, а у власному тілі. Єдине, говорять, чого їм не вистачає – поваги. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Грамота Міністерства культури. Заслужену відзнаку за багаторічну працю отримав Валерій Восьміров. Понад 30 років чоловік викладає у Вищому училищі мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського. Є незмінним керівником і натхненником аматорських колективів Сумського району. Оце бачите, далі треба п'ять спокійно і ніжно. Двічі на тиждень Валерій Іванович проводить репетиції у Терешківському сільському будинку культури. Художнім керівником аматорського вокального ансамблю «Пісенне джерело» чоловік працює з 2016 року. Валерій Іванович взагалі для нас дуже особлива людина. По-перше, він добрий, він чуйний, він кожну з нас бачить, він кожну з нас, він знає наші сім'ї, хто як живе, хто, ну він знає про нас все, і ми його за це дуже любимо. Він нас може пригощати і своїм медком, дуже гарний у нього мед, хтось заболіє, він привозить завжди. І ще він започаткував таку традицію, що у кого день народження, він купляє торт, і ми чаюємо. Творча кар'єра Валерія Восьмірова розпочалася у 1970-му. Закінчивши консерваторію, він став викладачем у Вищому училищі мистецтв і культури. Працював концертмайстром у будинку культури «Хімік» і став керівником та натхненником аматорських колективів району. Я працював у таких селах, як Велика Чернечина з фольклорним ансамблем Криниці, теж він займав ведучі місця. Потім я перейшов у село Кіндратівка, у мене теж був ансамбль змішаний, «Зорепад», то вони теж займали ведучі місця, їздили на фестивалі і в Сорочинській ярмарки, і Боромля, і так далі. Тому мені важко було з ними розставатися. Але довелось через хворобу. Та одразу після одужання Валерій Іванович повернувся до улюбленої справи. Музика, зізнається, і є життя. Де б він не приходив, завжди піднімається рівень виконавський колектива. І тут, в Терешківському сільському будинку культури, коли він прийшов, зразу ми відчули це, коли почали вони виступати на районних фестивалях та конкурсах. Журі відчули, що тут йде планомірна робота над репертуаром, над виконавською майстерністю. І це завдяки досвіду Валерію Восьмірову. За наполегливу багаторічну працю Валерій Восьміров має грамоти та подяки від районної та обласної влади. За поданням районної адміністрації отримує чергову поважну відзнаку. Почесна грамота Міністерства культури України вашому керівнику Восьмірову Валерію Івановичу. Ми хочемо цю грамоту вручити вам, шановний Валерій Іванович, привітати з цією відзнакою. Це ваша відзнака. У подарунок від районної влади ансамбль отримує праску, аби костюми артистів завжди були ідеальними.
Учасниці ж колективу дарують керівнику квіти і пісню. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Феміда на роботі, Мінерва вдома. У господарському суді Сумської області відкрилася перша персональна виставка Галини Коротун. Експозиція до Дня працівників суду складається з 11 картин, які протягом 4 років начальниця відділу виконувала в техніці батику. Галина Коротун вперше презентує свої роботи широкому загалу. У господарському суді вона працює майже 20 років. Розпочинала кар'єру секретарем приймальні. Нині очолює відділ аналітичної роботи. Над картинами, говорить, працювала впродовж 4 років. В експозиції 11 полотен. Кожне вирізняється своєю індивідуальністю та креативністю. Є тут і лісові жителі. Художниця називає їх лагідно – єжуванчики. Їжечки їх люблять всі, а це такі вони повинні бути якимись тендітними, ніжними, такими особливими. І от створилася ідея, а потім у мене їх вже четверо. Це четверо їжуванчиків. На виставці присутні їжуванчики перші і четверті, а другі, треті вже розлетілися по Україні, вже їх немає, тому що вони так пішли чудово, всім подобаються. Така ж серія їжуванчиків створилася. Так, дарую картини. Реалізовувати власні задуми їй допомагають в авторській студії «Батик», яку Галина відвідує з 2015 року. Я шукала себе, спробувала масло, пробувала акварель, але потім знайшла цю студію, і мені подобається, що це школа, що ти ходиш і ти навчаєшся. Я бачу свій зріст, бачу якісь, можливо, інші етапи, що раніше я робила, що зараз роблю. Тому що все ж таки постійний труд, постійне навчання, воно дає результати. Вітаю з відкриттям персональної виставки і майстер Тетяна Суркова. Про Галину говорить як про старанну ученицю. Це чоловік, який від природи вміє вчитися, розумієте? Тому мені з нею дуже легко. В каком плане? Потому что мне не надо ее тянуть, не надо ее как-то подталкивать и так далее. То есть у нее столько идей, у нее столько всего, вот понимаете, каких-то мыслей, что она не успевает даже за ними следовать. Для колег по цеху вона не лише справжній професіонал, але й талановита особистість. Розповідають, ідеї керівника часто народжуються прямісінько під час роботи. Вона розповідає, показує нам заготовки, от каже, от мені зараз подобається, от такі в мене настрій, хочу таке зробити, таку от остання робота роза в неї красива така. Ну і звичайно ми дивимося, радимо, вона з нами світується, дуже цікаво. Кожна робота для Галини Коротун немов дитина, яку носиш під серцем, народжуєш та любиш. Ми працюємо з Галиною вже багато років, вона постійно вносить в наш колектив якусь таку нотку творчості, постійно ділиться з нами емоціями від своєї творчості і чимось захоплює і нас. Підтримує творчість своїх колег і керівництво суду. Дуже приємно, дуже цікаво, коли твої колеги, яких ти знаєш дуже багато років, відкриваються з зовсім іншої сторони. Так, да, я знала, що Галочка займається творчістю, вона відвідує заняття з розмальовки шовку. Але я ніколи, відверто вам кажу, ну, навіть не уявляла собі, що це дійсно ну, художниця в великому смислі цього слова. Я впевнена в тому, що це перша, але далеко не остання виставка Галочки, тому я бажаю перш за все творчого натхнення, нових робіт, великої кількості шанувальників. Дуже приємно мені відзначити, що в нашому колективі працюють не тільки висококласні професіонали своєї справи, а й такі обдаровані, талановиті особистості. Тішуся з того, що в нашому суді, майже єдиному в Україні, започатковано проведення креативних проєктів, мистецьких виставок. Виставку «Охочі» можуть побачити впродовж місяця у господарському суді області. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. На цю годину в мене все.
Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.